Доброго дня, друзі Дому Франка. Мене звати Ігор Комедвідь. Я радий вас вітати. Ви вже, мабуть, знаєте наш блог «Франко вдома. Навчай з класиком». А якщо не знаєте, то скоренько беремо, гуглимо і передивляємося всі 20 випусків. Але сьогодні я вам хочу представити наш новий проєкт, який ми організували завдяки фонду «Український культурний фонд» за його фінансові підтримки, а також з нашими друзями-туроператорами «Карпати-Інфо», «Відвідай», проєктом отця Романа Гроба «Мшанецькі колиби» і проєктом «The Ukrainians». Як ви вже, мабуть, здогадалися, ми мандрували. Франко, як і ви, теж втомився трошки від цього карантину, від того, щоб сидіти вдома, і вирішив помандрувати. І ми разом з ним пройшлися 5 маршрутами, які раді вам представити в цьому блозі. І сьогодні я вам представлю один з них, а власне львівський, тому що Франко в цьому місті прожив чималу частину свого життя. І теж сьогодні Львів є містом цікавим для мандрівників, цікавим для туристів. В ньому є багато що відвідати. І разом з Франком запрошую вас у Франкомандри львівським маршрутом. Отже, ми стартуємо з першої точки. Коли ви приїжджаєте до Львова, то наймовірніше ви приїдете на двірець, або, як сьогодні ми кажемо, на залізничний вокзал. Так, ця будівля ще пам'ятає Івана Франка, тому що збудована вона в 1904 році. І від неї Франко вирушав. Вирушав у Відень, вирушав у Рим, у Київ, в Одесу, в інші свої мандри. А ми сьогодні приїжджаємо до Львова і розпочинаємо наш маршрут з двірця. Двірець, властиво, був таким символом, знаєте, тогочасного прогресу, модернізації. Так, потяг, локомотив, так, який символізує цю модерність, яка прибуває, яка рухається в часі, і яка вривається в традиційний спосіб життя і його змінює. Так, це поїзд – це швидкість, поїзд – це рух. І, відповідно, він дуже пасує до нашого головного героя, який теж промував цей поступ, цей рух. Отже, з двірця ми собі можемо взяти велосипед, орендувати, або самокат, або пройтися пішки. І мандруємо до першої нашої локації. Це є собор Святого Юра. Площа Святого Юра і собор Святого Юра. Собор цей досить таки давній, в бароковому стилі. Зараз це є головна святиня львівська місцевої української греко-католицької церкви. Так? І якщо ви прийдете в собор, теж рекомендую вам його відвідати. Можете спуститися в крипту, де поховані, власне, відомі очільники цієї церкви, зокрема, митрополит Андрій Шептицький і патріарх Йосип Сліпий. З митрополитом Андреєм Шептицьким Іван Франко був, властиво, сучасником. Вони зустрічалися, вони обмінювалися книгами, вони теж є спогади про їхнє листування, є спогади про те, що Шептицький відвідував Франка в його будинку. Зараз детальніше це все переповідати не буду, бо є аж 3 випуски Франко вдома про це, так що можете, кому цікаво, погуглити і теж послухати всіх цих історій. А далі від собору Юра ми спускаємося вниз, проходимо повз сучасний готель Дністер, так, і внизу парк Івана Франка, доходимо дорогу вулиць Каменярів і Крушельницької, колись вулиця Клянівська, і на ній бачимо на куті такий ось будинок, на ньому Іван Франко орендував одне з своїх помешкань разом з колегою Михайлом Павликом, пізнішим соратником по партії, Русько-Українсько-Радикальній партії. І там вони писали свої часописи, там вони винаймали своє житло. І там теж Івана Франка з цим житлом пов'язана історія, що, ймовірно, саме там він написав свій знаменитий вірш «Каменярі». Очевидно, на Каменярі його надихнула якраз поїздка, коли він Карпатами їздив, і він помітив людей, які
продовбували стіну, оскільки тоді, зрештою, як і тепер, ще досі будують, прокладають дороги, так, державне будівництво. Дороги через прокласти в горах справа нелегка, потрібно видовбати тунель, так, щоб там провести чи колію, чи дорогу. І от він побачив цих робітників, і так в нього зародилася ідея віша каменярі, який уособлює людину, яка, залишаючись невідомою, так, бо ми не знаємо назв, імен цих людей, так, але вони творять властиво цю модерність, роблять життя кращими. По їхніх кістках, як закінчує Франко, наступає краще життя. На цій квартирі, ймовірно, теж Івана Франка відвідувало його перше кохання. Його перше кохання – Ольга Рушкевич, який властиво спочатку його, власне, і наречена. І все би було добре, якби не те, що Івана Франка заарештували за його політичні погляди. Його потенційний тесть собі подивився, який був священником, власне, отець Михайло Рушкевич. Він так собі подивився, вирішив, що такий зять з непевним політичним минулим арештанта його не дуже влаштовує, так, а ще без якоїсь кар'єрної перспективи після цього, тому і заборонив своїй доньці виходити заміж за Івана Франка. Для Франка і для Ольги це була трагедія, але вони таємно зустрічалися. І, зокрема, вона втікла з дому батьків, і це ошкандаль, тому що за тогочасними нормами моралі разом з нею одружитися. Так? Властиво потім їхня доля склалася так, що Франко був непевний, що він хоче одружитися, так, оскільки він був бідний, він був переслідуваний, він не був впевнений, що він хоче закладати сім'ю. Ольга взяла фіктивний шлюб з Володимиром Озаркевичем, який, зрештою, потім перейшов у шлюб справжній, але не про це зараз. Вочевидь, оскільки поруч був такий гарний парк, тоді називався він Єзуїтський сад, вони 100% там гуляли. Тому і ми пройдемося цим парком, який сьогодні носить ім'я Івана Франка. Властиво, коли ви ним прогуляєтеся, пройдете вниз, можете собі поставити галочку, що ви були в найстарішому міському парку України. Бо саме так він був в 17 столітті ще закладений. Вийшовши з парку, ми бачимо постамент, великий такий постамент, десь близько 12 метрів висотою, каменяра Івана Франка, поставлений, як ви можете вгадати, ще в Радянському Союзі, оскільки совєтська власть, коли прийшла, то зрозуміла, що на одних Леніних, Сталіних, Марксах далеко не заїдеш, і потрібно ще опиратися на місцевих локальних героях. Іван Франко був саме таким героєм, ставку на якого зробила радянська влада, всіляко намагаючись представити Івана Франка як соціаліста, атеїста і ледь не притечу большевизму. Але ми знаємо, що насправді все було дещо по-іншому. Зробивши селфі з цим пам'ятником, повертаємо наш погляд в бік, де дивиться Іван Франко, а Іван Франко дивиться на будівлю, на якій написано «Patria decori civibus educandi», що в перекладі з латинської мови означає «окрасою батьківщини є освічені громадяни». І сьогодні це університет імені, знову ж таки, того ж Івана Франка. Але тоді це не була будівля університету, а була будівля Галицького Сойму. І що цікаво, що в цій будівлі саме вперше у Львові було проведено вимкнуте електричне світло. Ура! А тепер звертаємо трошки ліворуч, проходимо вуличками і доходимо до вулиці Городоцької, де ви побачите теж найстарішу будівлю, яка сьогодні є найстарішою в Україні функціонуючою тюрмою. Це є тюрма, яку в народі називають Бригітки. Чому Бригітки? Тому що колись там був монастир Святої Бригіди. Але як прийшла австрійська влада, не то, щоб австрійці були, знаєте, якісь атеїсти чи антиклерикали, але мислили практично. Тому ті ордени, які не виконували якусь суспільну, соціально важливу функцію, вони взяли і позакривали. Їхні приміщення використали в якийсь практичніший спосіб. Отак і постала
ця тюрма, яка функціонує і досі. В цій тюрмі Івану Франкові довелося пробути близько 3 місяців. В 1889 році це був його третій арешт. Арешт був достатньо такий, випадковий. Попросили його київські родичі дружини прийняти такого їхнього знайомого Сергія Дегена з сестрами на відпочинок у Львові. Франко вирішив, що у Львові в місті влітку нема що дуже робити. Давайте помандруємо трошки, відпочинемо в Карпатах, і повіз їх у село Дидьова, яке знаходиться на території Надсяння сучасного і на території сучасної вже Польщі. І там в тій Дидьові жандарми щось запідозрили в цих гостях, що вони там мало не іноземні шпигуни і пропагують, о Боже, соціалізм. І заарештували їх, і заарештували Франка, і ще кількох людей. І довго доводилося їм пояснювати, що ти, так би мовити, не верблюд. Таки вдалося уникнути подальшого ув'язнення, і після арешту і судового процесу їх таки звільнили, так, тому що не знайшли провини. Але місце не з найприємніших. І якщо вас не надихає, звичайно, ця локація, як тюрма, мене вона теж особливо не надихає, то можемо не звертати ліворуч, а можемо пройти трошки праворуч і повернути на вулицю Дорошенка, колишню Секстуську, де сьогодні знаходиться головна пошта, а колись трошки вона знаходилася нижче, де сьогодні магазин «Володар часу», і там працював на цій пошті маніпулянткою. Маніпулянткою не тому, що маніпулювала, а тому, що вона була касиркою. Так, і видавала листи чи інші потрібні на пошті пакунки. Працювала така польська панянка, яка називалася Целіна Журовська. Саме та панянка, яка в відомому вірші Івана Франка «Тричі являлася мені любов», була властиво цією третьою. Була одна невелика проблемка, та що властиво Франко їй не подобався. Він був рудий, він мав якесь незрозуміле українське прізвище. Так, а їй подобалися високі брюнети з блакитними очима. Ось, вона зрештою вийшла заміж потім за поліціянта, і жінкою була доволі практичною. Коли їй показали, прочитали, зів'яли листя вірші, власне, які присвячені були їй, вона і спитала, що їй з цього подобається. Вона сказала, що їй подобається опис квартири, бо в неї був подібний. А ми далі мандруємо через парк, через проспект Свободи. Так, і прямо за теперішнім пам'ятником Шевченка ми бачимо відому кав'ярню, яка функціонує і до сьогодні. І знову ж таки, це найстарша у місті кав'ярня, яка, власне, була збудована як кав'ярня і збудована в 1829 році. І вгадайте, що Франко там справді пив каву, є про це свідчення, є про це спогади. І за однією версією, саме там він написав свій знаменитий вірш, який сьогодні теж і наспівується, і який теж був одним з гімнів, так, який виконувався наряду з «Ще не вмерла Україна». Ви, мабуть, здогадалися, яка це пісня? Це пісня «Не пора, не пора, не пора». Власне, поруч стояла гауптвахта. Франко почув, як грає духовий оркестр, грає марша там. І на цю мелодію нібито він написав, наклав цей вірш. Але це лише одна із версій. Хочете вірити в неї, хочете ні. А Франко полюбляв пити так звану триповерхову каву, каву мелянж, тобто еспресо зі збитими вершками, і плюс до неї круасан або булочку. І якщо ви зайдете в цю кав'ярну сьогодні, то там нібито є столик, за яким сидів Іван Франко. Якщо запитаєте офіціанта, вони вам підкажуть. Франко властиво входив в кав'ярні не просто, щоб попити кави, але щоб почитати свіжу пресу, бо це для нього було важливо бути в курсі новин, оскільки він десь довгий час теж працював як журналіст, і теж подискутувати.
подискутувати, тому що кав'ярні були місцем не просто, де дівчину на здебанку запросити, але щоб поговорити з людьми про мистецтво, про науку, про політику, про інші важливі речі. Поряд з кав'ярнею проходимо на вулицю Театральну, і там трошки далі біля ринку Вернісаж, на який теж можете собі заглянути. Франко там, звісно, нічого не купляв, бо цього ринку тоді там не було, але ви можете собі там придбати якісь дрібнички чи не дрібнички, наприклад, вишиванку. Там поряд є будинок, який знаний сьогодні як будинок офіцерів. Будівля будувалася в 1848 році і була, власне, коли постала Головна Руська Рада і була однією з найстарших українських культурних інституцій. А власне називалася вона «Народний дім». І в цьому народному домі була редколегія журналу «Друг», першого журналу, в якому Франко друкувався, а згодом, вже приїхавши студентом, він працював як в редколегії цього журналу. Так, і тут, увага, є певний такий епізод, можливо, не до кінця добрий для Івана Франка, тому що тоді він достатньо не розбирався в політичних течіях: українофіли, русофіли, якою мовою писати, фонетикою, язичієм, якою фонетикою. Ну і деякий час, властиво, будучи редактором цього журналу, він писав язичієм, так, етимологічним письмом, і підписувався Яковлєвич. Так. Ну, потім Драгоманов написав три знамениті листи до редакції журналу «Друга», пояснив хлопцям популярно, що ви є українці, ваша мова українська, і насправді нема чого писати, хто зна чим, бо це взагалі мертва якась мова. Так, хлопці, звичайно, зрозуміли, покаялися і до кінця життя були справжніми українськими патріотами і українофілами, чого і вам бажаю. А далі ми рухаємося до Народного дому. Там було страхове товариство «Дністер», де святкувало 40-літній ювілей письменної творчості Івана Франка і подарували йому, зокрема, і срібний лавровий вінок. Поряд знаходиться трошки вище, на вулиці Винниченка знаходиться НТШ, наукове товариство імені Шевченка, в якому Іван Франко працював довгий час, як очолюючи різні наукові комісії, редагуючи літературно-науковий місник, записки НТШ і інші журнали. Тобто це був прототип такого наукового товариства, тобто певною мірою, можна сказати, тогочасна академія наук. Спустившись трошки вниз, ми бачимо будинок сучасної облради, а тодішнє Галицьке намісто Королівства Галіції і Володимирії, в якому сидів пан намісник. На момент 90-х років це був граф Казіміш Бадені, який не дуже так любив Івана Франка, м'яко кажучи, був з ним протилежних політичних поглядів і протигував всіляко його опонентів, коли Іван Франко йшов до Віденського парламенту на виборах від Русько-Української радикальної партії. І завдяки маніпуляціям різним і фальсифікаціям не дуже багато змінилося з того часу, на жаль, в українській виборчій системі в цьому сенсі. І Франко вибори тричі через це програв. Проходимо повз арсенал і повз мури, заходимо в дворик церкви Святого Андрія, тодішніх Бернардинів, виходимо біля короля Данила і залишаємо його позаду. Зліва від вас буде вулиця Князя Романа, де знаходилася на той момент знаходився окружний суд, в якому Іван Франко пережив свій перший арешт 1878-79 році за участь нібито таємному гуртку соціалістичному. Так, і це був такий визначна подія на його долю, оскільки поворотна. Оскільки після того дороги назад вже не було, він втратив добрі кар'єрні можливості, але зрештою, пройшовши ті всі випробування, він став ким він став. Бачите, напроти вас буде готель «Жорж», в якому
ставились вистави театру «Руська бесіда», і, зокрема, там ставилися вистави і за Франком. «Три князі на один престол» або його відома п'єса, яка йде ще сьогодні в українських театрах, це «Украдене щастя». Ну і з цією будівлею пов'язана дуже радісна для Франка подія. Він святкував там свій 25-літній ювілей творчості, і на ньому йому подарували студенти і НТШ подарували кошти, за які він купив ґрунт. Тут, на Софійці, побудував будинок, який ми сьогодні знаємо як дім Франка. А далі, проходячи повз будинок профспілок, де вам доведеться, якщо ви йдете з дітьми, вам доведеться їх відтягувати, щоб не звернути в Макдональдс, бо ми звертаємо направо, а не наліво до Макдональдса, ми звертаємо на вулицю Чайковського, де знаходиться філармонія. А тоді в цьому будинку теж святкувався будинок Галицького музичного товариства, в якому святкувався теж сумний, так званий сумний ювілей 40-річної творчості Івана Франка. Чому сумний? Тому що поет втратив сина свого, Андрія найстаршого, 2 місяці перед тим, і теж був досить хворий, а тому був сумний на цьому ювілею і казав співати сумних пісень. А ми повертаємося на проспект Шевченка, проходимо повз нього і бачимо пам'ятник відомому історику Михайлу Грушевському, так, який був теж сусідом Івана Франка, який з ним працював разом в науковому товаристві Шевченка. Разом вони в'їхали в дуже таку гарну мандрівку Рим, Флоренція, Венеція. 1904 році, і Франко тоді надихнувся і написав поему «Мойсей». Ну, але сусідство як сусідство, знаєте, в класичних українських традиціях. В Грушевському заважали Франкові собаки, які гавкали вночі, і він не висипався. Ось, і просив Франка щось з ними зробити. Або інколи кролики забігали до нього в сад і гризли йому всі кущі, включно з трояндами, на жаль. Ну, такі вже наші сусідські відносини. Але ми рухаємося далі, і ми бачимо за пам'ятником Грушевського є будинок університету. Сьогодні біологічний факультет Львівського національного університету, а тоді це був центральний корпус тодішнього університету, і в якому Іван Франко, власне, вчився як студент, але теж в цьому корпусі відбувалася його відома габілітаційна лекція. Так, лекція, коли він подавався на те, щоб стати приват-доцентом на кафедрі української мови. І лекція була знаменита тим, що студенти підбігли до Франка, взяли його, підняли його на руки і почали підкидати, і порвали йому позичений фрак. Ось така от історія. А взагалі вони підкуповували охоронця цигарками, щоб пробратися на цю лекцію, тому що місць бракувало. Трошки вище по вулиці Драгоманова знаходиться музей, Національний музей імені Андрея Шептицького, який, власне, Шептицький і заснував, і на відкритті якого був Іван Франко і подарував Шептицькому книгу Міцкевича «Велька утрата» з особистим підписом, яку сьогодні ви можете знайти у фондах Дому Франка, якщо вам, звичайно, покажуть. А ми рухаємося трошки далі. Проходячи вже по вулиці Івана Франка, до Стрийського парку, тоді він називався парк Кілінського. Там відбувалася свого часу, 1894 року, велика Галицька краєва виставка. Це був такий типу фестиваль кращих досягнень тогочасної науки, техніки, культури, велика ярмарка. Проводилися різні конкурси, і, зокрема, на ньому Франко виграв свої картини з рибами, які у нас експонуються в домі Франка. Ось, тому що він знав найбільше риб латинською мовою. Рекомендую вам прогулятися цим парком, так, але не годуйте лебедів хлібом, бо кажуть, що то не можна. Поряд з входом в парк є пам'ятник Івану Трушу, відомому художнику, який теж малював Івана Франка, і роботи якого теж можете побачити в домі Франка.
І якщо у вас ще вистачить сил, збираємо всі свої сили і піднімаємося нагору, доходимо до Франкового дому, там замовляємо гарну екскурсію, чи звичайну, чи театралізовану, і отримуємо задоволення від перебування в домі Франка. Це були франкомандри «Львівський маршрут» і я, Ігорко Медвідь. До зустрічі, мандруйте разом з Франком!